Вероніка осідлала залізного коня вперше. Останні приготування, шолом одягнений і можна погазувати. Щоправда, під пильним наглядом водія мотоциклу, професійного охоронця. Я гонщик. Завелась мотоцикл, трошки погазуй тут, дійсно. Клас. А ну тут може, а тут на кнопочку нажми, дивись. Нажимай. Коли їдемо на виклики, там тут посигналимо, щоб нас автомобілі могли пропускати. Дивіться так. Бік, бік. Бачиш? Газуй, газуй трошки. Більше, більше. О, так, молодець. Бачиш? Поруч міні-виставка спорядження і обладнання, що допомагає охоронцям нести свою вкрай важливу і відповідальну службу. А що це таке? Це тривожна кнопка, змогою якої ви зможете викликати нашу групу швидкого реагування, щоб вона змогла допомогти вам в різних ситуаціях. А дайте подивитися, що це таке. Дивись, тримай. Це десь рація. Включаєш? Ось. Включаєш рацію. Нажимаєш оцю кнопочку. Оцю нажимай. Оцю. Оцю. І говори туди. Говори. Why? Ні, нажимай, нажимай і говори одновременно. От дивись. Прийом, прийом. Бачиш? Прийом. Не тільки показали і розказали, малечі дозволили спробувати себе у ролі охоронця. 5. Десь вага цього бронежилету. Це у нас нагрудні камери, боді. Це одноразові стяжки, щоб затримувати праворуч. Конкурс малюнків на тему «Безпека очима дітей» зібрав чимало юних художників. Око, зірку, ракета, яка падає, тут буде ще бути. Людина дивиться на обстріл. А там такий портал, і дом цілий. Яка служба захищає дом, будинок і всі під захистом. Під камерами, собаками і поліцейськими. Свято для малечі «Просто небо» у Боздоському парку присвятили Дню захисту дітей. Безпека діток – це на першому місці взагалі-то завжди була, тому, а зараз вона ніяк актуальна, дуже актуальна. Тому ми вдома маємо теж камеру для того, щоб мати якось контролювати, то, ну, але все ж, ну, це ж залежить від наружних факторів. То важливо, звичайно, як ніколи в такий час. Дуже важливо. Тому що, ну, насамперед, це наше нове покоління і їхня безпека – це завжди на першому місці. Привернути увагу до безпеки найдорожчих дітей і познайомити з охоронною вартою – ініціатива команди Агенції безпеки СБМ. Показати, що діти – це найцінніше, що в нас є. В цей час важкий. Ми маємо показувати дітям, демонструвати. І вони мають відчувати те, що у них є безпека. Вони в безпеці при будь-яких обставинах. Вони не залишаться самі наодинці з якоюсь проблемою, бідою і так далі. Ми показуємо те, що ми як охоронна компанія, навіть в далекому тилу, ми демонструємо захист діток, які цього найбільше потребують. Безпековість наших дітей має бути на даний час на найвищому рівні. І яке ж дитяче свято без подарунків, повітряні кульки, солодощі та безкоштовні атракціони кожному гостю. А переможцям конкурсу малюнків – цінні призи. Сертифікати у іграшкові магазини, фірмові набори, футболка та кепка, річний абонемент на мобільну тривожну кнопку. А ще гарний настрій, творча атмосфера і щирі посмішки малечі.